Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. У Хмельницькому попрощались із загиблим військовослужбовцем. Бляшанка, картон та парафін, 500 окопних свічок виготовили в офісі «Розумне довкілля» та передали військовим на передову. 3 доби у підвалі. Історія лікарки з Харківської області, яка виїхала з окупації та опинилась у Хмельницькому. Артем Гоцалюк загинув за 2 дні до свого 33-річчя, виконуючи бойове завдання поблизу Вербового Запорізької області. Там його та інших військовослужбовців новоствореної 46-ї окремої аеромобільної бригади аеромобільних військ 25 листопада обстріляли ворожі дрони. Це було перше й останнє в його житті бойове завдання. Його батько Віктор розповідає, спілкувався з сином тиждень тому, а про його загибель дізнався тільки напередодні поховання. Вчора сказали, не дзвонив, бо каже, що не можна дзвонити. Рідко. Здоров, все добре, живий, здоровий. Сусідка Артема Оксана каже, недавно вони зібрали і відправили Артему посилку з цукерками, смаколиками, а тепер його маленький син весь час запитує про батька. Його синочок лишився 4 роки, який дуже згадує свого батька. І каже, що лампочка перегоріла, треба папі позвонити. Він завжди прийшов з роботи, купував йому сік, якусь шоколадку. Ми навіть не знаємо, як тепер сказати дитині, який 4 роки, який чекає свого батька, дзвонить йому і каже, в папи відсутній зв'язок. За її словами, Артем пішов служити наприкінці літа, залишив роботу на підприємстві з виготовлення вікон, де працював останній час, розповідає колега його матері Іванна. Все вмів. Мав сім'ю, хороший хлопець, працьовитий, має хорошу дружину, синочка. Дуже хороша людина була, хороша, відповідальна, завжди підтримував всіх, як міг. Прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа. Артема відспівували в Свято-Георгіївському храмі Хмельницького, бо в обласному центрі він мешкав з дружиною і сином. Був уродженцем села Іванівка на Ярмолинеччині, каже його односелець Анатолій. Він був веселим, хорошим хлопцем. Він завжди любив пошуткувати. То є тяжка втрата. Як і для родини, як і для знайомих, просто не передати словами. Героя проводжали навколішки і поховали на Алеї Слави Хмельницькому. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 60 підприємств перемістили своє виробництво на Хмельниччину з початку повномасштабного вторгнення. На релокованих виробництвах створено майже 300 нових робочих місць. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту економічного розвитку Хмельницької ОВА Олена Бохонська. За її словами, найбільше підприємств переїхало з Харкова, Запоріжжя, Києва, Дніпра, Краматорська та інших міст Донецької та Луганської областей. Серед них є підприємства з виробництва гідравлічного обладнання, систем вихлопу автомобілів, електричного устаткування, детали для автотранспортних засобів, машинобудування, підприємства з продажу та ремонту, сільгосптехніки та обладнання. Станом на листопад цього року 13 компаній повернулись на попереднє місце локації бізнесу. 2 підприємства припинили свою діяльність, 45 залишилися працювати на території області. Назар Кожушко – студент 1-го курсу училища номер 25. Сьогодні з групою в офісі «Розумне довкілля» він робить окопні свічки для військових. Отакова конструкція складається, і в неї ще 2 по бокам. Складаєш верх і ставиш фітіль. Потім вона заливається парафіном. Вирішила долучитися, щоб допомогти військовим, щоб їм було тепло. Дуже потрібно зараз. Тому що від свічок є велика користь, бо їм там холодно, там замерзає вода. 500 окопних свічок виготовили в офісі «Розумне довкілля» та передали військовим на передову. Про це розповіла представниця офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Світлана Каритун. За її словами, місяць тому почали працювати над цим. Цього року долучилися навчальні заклади вперше. Вони роблять заготівки до свічок. Ми вже самостійно їх заливаємо парафіном. Парафін ми купуємо за кошти комунального підприємства, тому що наразі дуже мало людей нам приносять. Студенти із собою принесли картон та бляшанки, які зібрали в училищі, говорить майстер виробничого навчання Вищого професійного училища номер 25 Лілія Фурман. Сьогодні тут працюють 23 учні. Виготовили вони за годину 50 свічок.
Ми звернулися до Центру розумного довкілля для того, щоб залучити студентів першого курсу для такої волонтерської роботи, щоб вони розуміли і знали, наскільки важливо зараз нашим воїнам допомогти. Світлана Каритун каже, які матеріали підійдуть для виготовлення свічок. Це баночки з-під консерв саме від горошку і кукурудзи, гофрокартон, також залишки воску чи парафіну можете переносити до екобусу, до центрів управління відходами, проспект Миру 7 або перехрестя Чорновола-Пілоцька. На передову військовим передають готові окопні свічки. Зараз їх дуже потребують воїни на фронті, каже Світлана Каритун. В офісі виготовлення свічок організовують щоп'ятниці. Матеріали люди приносять із собою або беруть тут. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Головної новорічної ялинки та різдвяного ярмарку цього року в Хмельницькому не буде. Про це Суспільному розповів начальник міського управління культури Артем Ромасюков. Враховуючи ситуацію в державі, з ситуацією в суспільстві, ми слідкуємо за різними соцмережами. Ми бачимо тотальну непідтримку встановлення ялинок, хоча, ну, з іншого боку, ми даємо можливість вихованцям, це нашим дітям, все-таки робити заходи на підтримку ЗСУ, і вони зможуть себе продемонструвати. Всі ці заходи будуть відбуватися в сквері Шевченка, але в цілому святкування, ярмаркування і так далі, все після перемоги. За його словами, святкові елементи, закуплені раніше, виставлять в сквері Шевченка. Ми просто виставимо світлодіодні фігури, ті, які так само були 5 років тому закуплені. Просто поставимо трошечки цей парк, прикрасимо. Одна з ялинок, яка знаходиться біля сцени кінотеатру Шевченка, її будуть прикрашено тими гірляндами, які також закуплені були раніше. Нагадаю, минулого року в середмісті Хмельницького встановили новорічну ялинку на уламку російської ракети С-300. Ідея належала волонтерам. Уламок ракети привезли з Харківської області. Створити якесь більш легке полотно ти не можеш цього зробити, тому що це та епоха і той час, коли мешканці наших теренів українських починають себе усвідомлювати українцями. До своїх читачів приїхала авторка пригодницьких романів Лора Підгірна. У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці письменниця вперше представляє свої нові детективи. Вежа Мінерви та Уряд близько до ворога – це початок двох нових циклів, каже письменниця. Я презентую свої нові романи, один з яких присвячений старому Проскурову, Хмельницькому, місту, яке має надзвичайно цікаву, авантюрну і загадкову історію. Можливість працювати з архівними документами дала змогу створити такий роман. Інеса Пуц, панянка детектив з Проскурова. Це перша книга циклу цього, називається вона «Вежа Мінерви». Події у книзі, розповідає авторка, відбуваються у 1905 році. Прототипом панянки детектива з Проскурова Інеси Пуц стала хмельницька поліціянтка, начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Мою героїню звуть панянка Інеса Пуц, вона досить юна особа, яка для свого часу, для своєї епохи була занадто така прогресивна, незалежна. Звісно, це збірний образ, багато там є вигадки, але певні персонажі, риси характеру, певні сцени у книзі, вони з реального життя. Мій чоловік, який прочитав першим цю книгу, сказав, що в принципі характер там 100% мій. Зі слів завідувачки відділом краєзнавства обласної бібліотеки Зої Філіпенко, до презентації в онлайн-режимі доєдналися й публічні бібліотеки громад. Популяризуємо творчість Лори Підгірної, нашої землячки, уродженки з міста Кам'янця-Подільського, письменниці, журналістки. Ми сьогодні запросили на наш захід мешканців міста Хмельницького та внутрішньопереміщених осіб, які проживають на даний час в місті Хмельницькому. Друга книга, яку презентує авторка, це історичний шпигунський детектив. Лора Підгірна розповідає, вона є історикинею, аспіранткою Кам'янець-Подільського національного університету. Роман – це літературна версія її кандидатської роботи на тему діяльність українських спецслужб в екзилі на Близькому Сході у 20-30 роки ХХ століття. Починаю з цієї книги «Орієнт близько до ворога», це такий цикл «Орієнт». Значить, події відбуваються на Близькому Сході, це Персія, Істанбул. І тут в вирі подій знаходиться побратим Марка Шведа,
Назар Сотник. Прихильниця творчості письменники, вчителька молодших класів Оксана Корчинська, приїхала на презентацію з Олешина. Каже, прочитала усі 10 книг письменниці. Від кожної книжки я отримую неймовірне задоволення. Перш за все ще за те, що пані Лора використовує дуже багато на справжніх історичних фактів. І вона спирається на дійсно ті події, які відбувалися у нашій країні. І коли ти читаєш цю книжку, ти ніби поринаєш у якийсь урок історії, якого ти ніколи не знала. Письменниця говорить, 3 дні тому вийшла з друку чергова книга з циклу Інеса Пуц «Панянка-детектив з Проскурова» під назвою «Таємниця святого Флоріана». Події розгортаються у Кам'янці-Подільському у 1906 році. Наталія Поляниця, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Емілія прийшла до нас на плановий огляд в 3 місяці. Олена Скалицька народилася у місті Єнакієві на Донеччині. Каже, закінчила школу з золотою медаллю. У 2004 році поступила в Харківський медичний університет. Після закінчення працювала в Балаклеї Харківської області. Год я проработала обичним сімейним доктором, потім стала старшим терапевтом міста Балаклеї, Балаклейського району. Я дитина в 4-му поколінні врачей. У нас в сім'ї немає ніяких інших спеціальностей, крім врачей. Папа у мене психіатр. Мама у меня семейный доктор, терапевт. У меня есть брат, который работает семейным врачом. У меня есть невестка, кстати, из Винницы, тоже семейным врачом работает. З 25 років і до повномасштабного вторгнення, каже лікарка, працювала завідуючою амбулаторії сімейної практики і медицини у Балаклеї. 24-го началась війна, 24 февраля рішався вопрос, куди виїжджати, що робити, як організовуватися. Мы поехали в село Петровское, все к своей маме. Мы дождались, пока эти орки не зашли в Балаклею, а потом не пришли в село Петровское. И начался кошмарный ужас. За словами Олени Скалицької, з 3 дітьми 3 доби сиділи у підвалі. Сиділи без світла в погребі, і було, у мене було 3 маленьких дітей. Один у мене в люльці був, треба ж було кормити, ми з погреба просто не виходили. Постійно то одного вб'ють, то второго вб'ють, прибігають імпульсивне. Эмоциональная. И я говорю, надо что-то делать. И мы за 5 минут, брат, Артём, и быстро сели в машину и поехали. Аби потрапити на підконтрольну Україні територію, перетнули 5 блокпостів росіян, розповідає жінка. Всі, звісно, перевіряли машини, перевіряли взрывчатки, ну, повністю. Ну, у нас в багажнику був код і вещи. На той момент старшому ребенку було 7 лет, середньому ребенку було 3 годика, і малышу було ще не було года. Олена Скалицька каже, їхали в нікуди, поближче до західного кордону. Мені було все одно, я знала, що я врач, я буду працювати в селі, в районному центрі, в районному центрі. Ми їхали, їхали, квартир нігде не було. Постійно висвічувались квартири по 45 тисяч, треба заплатити за перший, другий місяць і ріелтору 20-ку, і це ще не факт, що це була квартира, це все були аферисти на цих сайтах. Зупинилася у Хмельницькому. Розповідає, тут вдалося зняти квартиру. Спочатку влаштувалася сімейною лікаркою в Грузевицю, згодом у приватну лікарню. Я пішла набирати декларації, знайшла собі медсестру. Ізначально були клієнти-переселенці. Тобто переселенці узнали, що Скалицька сюди приїхала. У мене тут навіть десь 6 або 7 сімей исключительно из Балаклеї, то есть которые меня знают. И Харьков, Краматорск, Славянск, все переселенцы. А сейчас у меня есть и місцеві. За словами Олени Скалицької, сімейною лікаркою планує працювати у Хмельницькому до закінчення війни. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.